Після 15 років перебування у колонії засуджений до довічного ув'язнення за численні вбивства, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, розбійні напади та незаконне зберігання зброї. 44-річний Кам'янець-Поділець Олександр Каверзін вийшов на свободу. Таке рішення прийняв Вінницький апеляційний суд. У прес-службі це прокоментували так. Олександр Каверзін – інвалід першої групи по зору. Страждає внутрішньочерепним тиском, який може спровокувати інсульт. Чоловік осліп від тортур, яких йому завдали співробітники міліції. Відповідний факт встановив у 2012 році Європейський суд з прав людини. Кримінальну кар'єру Олександр Каверзін почав ще всередині 90-х. Вже у 95-му чоловік створив та очолив банду. Спочатку злочинці промишляли крадіжками автівок, які потім перепродавали власникам за півціни. У 97-му перейшли до грабунку помешкань. І тоді ж підірвали двері в одній з хмельницьких квартир. Тоді від вибуху постраждало 5 помешкань. Гарно володіли вони зброєю, вибухівку могли закладати. На той період це, скажімо, така була сильна злочинна групіровка в місті Кам'янець-Подільському, яка діяла і по Хмельницькій області, і по Тернопільській, по ближлежачих областях. Після вибуху у Хмельницькому банду намагалися затримати у Кам'янці. Тоді Каверзін вислизнув та ще й поранив 3 співробітників міліції. 2 смертельно. Достав пістолет, перезарядив його, я вийшов туди в упор і розстріляв наших хлопців. Випали все всередині. Таку звістку почути про людину, яка для тебе мала значення всього світу на той момент. Бо в мене був на той момент лише батько, в мене не було мами вже, ми були з батьком вдвох. Затримати Каверзіна вдалося лише у 2002-му. За цей час у Миколаєві він вбив ще одного працівника міліції та пенсіонера у гуртожитку. А згодом бандит переховувався у Росії, звідти переїхав до Харкова, там одружився і знову скоїв вбивство. Після оголошення вироку зловмисник перебував у Вінницькій колонії. Звідти скаржився до Європейського суду з прав людини. Саме посилаючись на його рішення, Вінницький апеляційний і звільнив Олександра Каверзіна. Зараз цей чоловік на свободі.